И понимал, куда мяч, откуда будет. Ракицький б'є! 1-0! 1-0 забиває Ярослав Ракицький лівою ногою. Двометровий Пантілімон зараз помилився. Ну, я думаю, да, ошибка вратаря чиста. Потому что ожидал, все-таки не ожидал первого удара и сместился, и очень хорошо ошибся. Ну, а помните попереднюю игру сборных Украины и Румынии у Львове? Там также был парад помилок голкіперів, коли забивалися м'ячі із середини поля і... Можливо, навіть ну, трохи ближче, але насправді дуже дальні удари були, і там були помилки голкіперів. Ну і зараз Ярослав Ракицький забиває свій черговий м'яч у складі збірної України. Хороший удар, цупкий удар. Пантілімон, Костель Пантілімон, який снився у жахах футболістам Донецького Шахтаря, голкіпер Тімі Ошари, який тягнув в минулому сезоні все, що летіло і не летіло, і от зараз він помилився. Тут не розумію, що він требував своїх